Шановні друзі, вже сьогодні у Миколаєві відбудеться концерт «Рік самотності», присвячений творчості Андрія Кузьми і, звичайно, вшанування його пам'яті. А сьогодні у нашій студії молоді і завзяті організатори і учасники цього концерту. Отже, я вам представляю. Поруч зі мною Антон Малиновський, організатор, голова Ради старішин молодіжної організації «Jet Set». Наталка Корабльова, голова цієї організації. І далі Андрій Лаптів і Дмитро Шершов, учасники концерту. Я вітаю вас у нашій студії і хотілося б, звичайно, дізнатися, що це за подія, що це за концерт, де він відбудеться, а чому присвячений, ми знаємо. Концерт буде в Сіті-центрі, в 17:00 начало. Після окончання концерту ми з людьми збираємося в 19:00 на Соборній площі. Там люди зможуть зажечь свічі в честь Кузьми. Минути мовчання також там будуть. Ну, в общем, пока это в планах все. То есть, почему решили проводить? Вообще, затея была довольно давняя. Мы изначально хотели проводить вечера памяти разных личностей известных. И тут как раз вот годовщина как Кузьмы не стала. Такое событие, ну, просто как шокирующее. Да, его невозможно было пропустить. То есть, ну, люди должны помнить своих как бы героев, а Кузьма не иначе как герой. То есть это человек, который фактически изменил украинскую музыку и представление о украинском роке. То есть, да и просто как о философии он изменил мнение очень сильно. То есть человек постоянно добрым, никогда не унывал, как говорил, бывает и хамство посмешкой. То есть, ну, такого человека нельзя не почтить памяти. Ну вот поэтому мы объединились с фан-клубом Николаевским, Скрябина, и решили сделать этот концерт. Я колись працювала на радіо, і до нас у студію приходив Кузьма, і також мене вразило з цією щирістю, непідкупністю і такою безпосередністю, і простотою у спілкуванні. І такою людиною він і залишався. До речі, скажіть, будь ласка, а чому от саме ви? Ну, як? Можна сказати, це було і з технічної точки зору. Тобто була можливість, були... сделали. Но хотелось очень, потому как действительно человек великий. Я люблю его творчество, НАТО любит его творчество. Мне кажется, любой из нас любит его творчество, и действительно хотелось сделать что-то в память о том человеке, чтобы люди видели, что он не забыт, чтобы люди сами его не забывали, что пока живет музыка, живет и сам артист. Ну, захотілося взяти це роль на себе, тим більше ніхто і не робив. Я б хотіла у музикантів так запитати, ваш друг назвав Кузьму героєм, а ким він для вас є? Прежде всего, это человек учитель, у которого очень много можно чего научиться. Быть естественным, быть добрым и быть простым, очень человечным, так сказать, музыкантом, который не ставит барьеров между людьми простыми. Между собой это очень большая, как бы, в данном случае, очень большая оригинальность с его стороны. Вот. Также он ассоциировался у меня, допустим, он практически ассоциировался с Украиной. Он параллельно шел вот со дня возникновения независимого государства нашего. Кузьма всегда присутствовал на разных этапах жизни этого государства. В каждой его песне есть отражение того или иного времени. Нашего жизни. Дима. Ну, хотелось бы сказать, что его музыка все-таки живет и жить будет еще долго. Наталко, что мы побачимо на концерте и кого мы зустрінем? На концерте будут люди из творческого объединения талантливой молодежи. Они будут выступать, в основном петь. Ну, в общем, все. Хто буде? Можна, будуть же різні колективи? Кого побачать глядачі? Ну, от, наприклад, група All Inclusive. Далі буде... Rainbow in the Dark. Да. Тоже молода, доволі амбіціозна група. Ну, і кілька сольних виступаючих, які на городском уровне особо не светились, но тем не менее люди очень талантливые. То есть они и в нашем шоу, когда мы его проводили, брали, финал проходили. Ну,
Тож ще й глядачі відкриють нові імена на небосхилі миколаївської рок-музики. Кого пустите на концерт? Всіх. Всіх желаючих. Кого не пустите? Ну, тех, кто будет разжигать какую-то неприязнь или, ну, любые конфликты, естественно. Для этого там охрана. Зрозуміло. Що можна на концерті? Подпевать, приносить плакаты, обязательно приносить плакаты, там, портреты. Повесим их на сцене. Да. Прежде всего веселиться, да. Потому что это Кузьма нес в песнях своих, так сказать, радость, позитив. В этот вечер, как бы, я думаю, даже не стоит грустить, стоит вот вспомнить, что Кузьма есть среди нас, среди своих песен. Он бы хотел, чтобы люди встречали любые даты с улыбкой. Мы говорили перед концертом, что нібито и сумна дата, и сумний привід для зустрічі. Людина пішла з життя, але не хочеться сумувати. От настільки легка була людина, що хочеться співати, хочеться відкрити його книгу, переготати разом із ним, і хочеться знову і знову посміхатися, згадуючи його жарти, інколи не зовсім там на грані якісь доречності, але все одно пам'ятаєш їх. Тож, як ви думаєте, що б хотіла ця людина побачити на концерті його пам'яті? Іскреність, в першу чергу. Тобто, чесність і, мабуть, ніякої, скажем так, коммерции или чего-то подобного, там, никаких, не знаю, политических лозунгов или, ну, такого, что разжигало между людьми какую-то вражду. То есть, добро бы хотел ей. Яку музыку почуют глядачи на концерте? В основном песни Кузьмы Скрябина. Песни, посвященные Кузьму Скрябину. Ну, репертуар из группы разных периодов его времени. Що ви підготували? В даному випадку на концерті прозвучить пісня «Пусти мене» в оригінальній аранжировці, прозвучить пісня «Сам собі країна», також прозвучить пісня «Вітер», яку я написав от тим февралем, після, так сказати, відійдя від шоку, то, що Кузьми не стало. Три пісні будуть. Ну і також весела пісня буде «Ти мені не даєш». Сьогодні, я сподіваюся, ви прийшли з гітарою, а отже, так. Я думаю, що це ж неспроста. Як казав відомий мультгерой, ми почуємо одну з пісень у вашому виконанні. Ми будемо підспівувати. Добре, потренуємося. Так, це буде пісня «Люди як кораблі». Сестра моя, ніколи не розказуй мені, і чому є винні на нашій землі люди, як кораблі, кожен пливе, поки хвиля несе, і поки глибока вода, глибока і темна до самого дна. До самого, самого дна. На глибині зустрічаються всі, так ніби морі місця нема. І труться бортами, аж стогне земля від зависті, підлості і зла. Хтось не доплив, бо йому помогли набрати повні трюми води. Бо стати героями тої війни дуже хотіли вони. А до берега тихо хвилі несуть поранені душі живих кораблів, а від берега знову в море йдуть ті, хто вірив і правду знати хотів.
наш океан знає більше, ніж ми, секрети всі у нього на дні. А ми ходим зверху, великі, малі, люди, як кораблі, гордо пливем. І не вірить ніхто, що ним зацікавило зло. І серед вітрів ми не чуєм чорів, які прогризають нам дно. А до берега тихо хвилі несуть поранені душі живих кораблів. А від берегу знову в море йдуть ті, хто вірив і правду знати хотів. А до берега тихо хвилі несуть поранені душі живих кораблів. А від берега тихо з неї йдуть ті, хто вірив і правду знати хотів. Спасибо. Дякую вам, успішного виступу на концерті і підтримки ваших шанувальників. Наталко, можна ще раз запросити на концерт наших глядачів. Приглашаем всех вас сегодня в 17:00 в Сити-центр. Приносите свои плакаты, портреты в память Кузьмы. Спасибо. А, до речі, поки ми не попрощалися, можемо зробити ще анонс. Чи були плани зробити ще для інших виконавців? Летом планируется сделать по Король и Шут в память Горшнею. А пока еще думаю, то есть эту идею бросать не хотим, хотим, чтобы люди помнили о людях, которые ушли, но все еще остаются с нами. И серед таких Андрій Кузьменко. На честь якого і відбудеться концерт сьогодні о 17 годині у нашому місті. Залишайтеся з нами.